Трошки більше місяця триває акція «Добрий бариста» у Дніпрі, а прихильників завоювала велику кількість, що стало несподіванкою навіть для самих організаторів. Мета заходу проста – годину в день пропрацювати за барною стійкою кав'ярні, перетворитися на справжнього бариста та заробити гроші, які згодом підуть на благодійність. І люди, коли знаходять такий момент, присоединитися к чомусь прекрасному і хорошому, такому пауербанку, вони цепляються за нього руками і ногами. То есть это вот именно про получение позитивных, а не негативных эмоций, про созидание. Я, может быть, немного могу помочь, но это лучше, чем я буду скиглити на диване и буду вот этим вот зарадофилом, диванным воином. Працювати з професійною кавоваркою у кав'ярні «Цікава кава» вже навчилися журналісти, лікарі, астрологи, адвокати та навіть заходив священник. Всі заробили грошей на благодійність, але тут знайшлися свої фаворити. Зібрали два чоловіка більше всього денег. Це Єлена Астрінина, банкір вона. Вона зібрала 2740. И с благотворительных организовывают забегов также Светлана Лещинска. Она собрала 2940. Головне в професії бариста – навчитися правильно готувати молоко. Його потрібно збити так, щоб не з'явилися бульбашки. Важливо не перегріти продукт, адже він втратить солодкість. Початківці зазвичай тренуються на піні з посудомийного засобу, а потім приступають до роботи з кавомашиною, яка, до слова, коштує чималих грошей. Її стоїмость, скажімо так, це двокімнатна квартира в Дніпродзержинську, і можна ще хороший ремонт зробити. Она непростая в использовании, но когда бариста учится на ней работать, тогда кофе можно проварить идеально. За кордоном така акція – звичайна практика. Там вона існує понад 10 років. До неї долучаються навіть зірки кіно та шоу-бізнесу. У Дніпрі «Добрий бариста» триватиме до лютого, адже акція зацікавила містян, які вміють та хочуть допомагати. Анна Вернігорова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.